І продовжується марафон «Незламна країна» в етері 5-го 449 діб, стільки, скільки триває оборона від повномасштабного російського вторгнення. Аналізувати цю добу будемо далі разом із нашими учасниками марафону. До нас долучається наш колега, журналіст, головний редактор інтернет-видання «Новинарня» Дмитро Лиховій. Пане Дмитре, мої вітання. Доброго здоров'я. З ним вишиванки, безумовно. Ми сьогодні всі солідарні. Приємно те, що навіть після такої непростої, чергової непростої ночі, яку довелося пережити українцям і киянам, зокрема, ще запекліші, що називається, ми стали. Сьогодні дуже багато людей ми бачили на вулицях Києва, саме в вишиванках. Ну, це теж такий знак, власне, того, що ми думаємо про всі ці атаки. Але поговоримо, ви знаєте, не про російські бомби і ракети, які до нас летять, а про наші внутрішні інформаційні бомби, які у нас тут відбуваються, і якою, напевно, можна вважати історію із тепер вже колишнім главою Верховного суду Всеволодом Князєвим. Отже, хабар – 2,7 мільйони доларів. В ці хвилини триває засідання антикорупційного суду. Вже його дали дозвіл на арешт Вища рада правосуддя. Ну, а історія, схоже, значно масштабніша, ніж була на початку. Тому що виявилося, що фігурує у справі не тільки Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, але і якісь історії із ручним формуванням Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Як ви всю цю історію бачите? Як вона репутаційно відіб'ється на країні? Ну, в принципі, перша думка в той час, коли на фронті відбувається таке, в тилу, можливо, виявляється ось таке. Мій перший висновок – це дієвість НАБУ як антикорупційної установи, сформованої в руслі реформи всієї нашого цього сектору антикорупційного протягом тривалого часу, починаючи там ще з 16-17 років. Це, звичайно, найбільша риба, яку зловило Національне антикорупційне бюро. Причому вона була виловлена приблизно за тією ж схемою, яка була апробована ще за часів, ну, за каденції Петра Порошенка, коли НАБУ викривало корупцію, в тому числі у тодішній владі. Ми пам'ятаємо справу Розенблата із агентом Катериною, ми пам'ятаємо інші справи агента Катерини і цією справою Князєва займався той самий департамент агентів під прикриттям, і він зміг вичепити просто найбільший антикорупційний улов за весь час, мабуть, незалежної України, та й може взагалі України, те, що стосується таких розслідувань. Ну, звичайно, тепер треба стежити, по-перше, от зараз показують купюри, мічені чи не мічені, куди ділася, по-перше, решта. І взагалі в цій справі ну, вона виявилася дуже багатошаровою. В ній намішано дуже багато українських проблем і української правоохоронної системи, і судової системи, і недореформованої або тієї, що ще потребує подальшого реформування з огляду на цю подію. І справа Живаго, який перебуває за кордоном, і до нього ще там причепом чіпляються інші справи, тому що, як ми розуміємо, це була така, ну, це системоутворююча така справа, яка може за собою потягнути багато викриттів, якщо, звичайно, буде на те політична воля, і якщо буде, не знаю, наданий антикорупційним органам НАБУ і САП карт-бланш, і не буде їм чинитися штучних перепон у викритті всіх причетних до цієї справи.
Пане Дмитре, а як вважаєте, знову ж таки, ті наші союзники, які нині допомагають нам подолати Росію, але водночас говорять про те, що ми захищаємо демократію, водночас говорять про те, що Україна рухається в європейському напрямку і, відповідно, має підтвердити своє кандидатство. Ну, це йдуть паралельні процеси. І от такі історії вони бачать. Як вони їх розуміють? Треба ще дивитися, це покаже час, тому що, ну, з одного боку, ми ж розуміємо, що це один із проявів того, коли можна поставити галочку у переліку вимог щодо кандидатства України для початку переговорів у боротьбі з корупцією. Це закон один для всіх, якщо навіть голову Верховного суду із його оточенням притягають до відповідальності і, можливо, навіть закриють в СІЗО, сьогодні ми побачимо результат, то для західних партнерів це буде плюс в оцінці наших євроінтеграційних прагнень і в реалізації тих от 7 пунктів вимог, серед них яких боротьба з корупцією займає один із перших рядків. І при цьому вони визнають, що в нас є результати позитивні у боротьбі з корупцією, принаймні для в експортному варіанті, можна так сказати. З іншого боку, є інший погляд на цю проблему. Ми ж бачимо, що керівництво і голова Верховного суду були вже обрані при новій владі. Очевидно, до цього не міг не мати відношення сумновідомий один із діячів Офісу Президента, про якого постійно говорять в контексті судової реформи і контролю над правоохоронними органами. І от коли ми перевіримо на собі, от чи справді закон один для всіх, чи справді ця справа не буде спущена на гальмах, чи всі причетні будуть покарані або зможуть там отримати право на захист в суді. Ще своє слово має сказати, звичайно, Вищий антикорупційний суд, який у нас, в принципі, є найсвіжішим і одним із таких найбільш рейтингових, до нього ще там існує там порівняно більша довіра. Ось тоді в цих от внутрішніх проявах ми побачимо, наскільки це не якийсь там політичний крок влади, яка дала дозвіл і потім спустила на гальмах, а коли це початок, ну хай не початок, але процес послідовної реалізації нашої антикорупційної політики. Тому що ж корупція, ну, кажуть, от були там на цьому тижні якраз оприлюднені там якісь соціологічні дані, коли видно, що в суспільстві там корупція значно покращилося ставлення в тому сенсі, що корупція здрібніла і люди до неї ставляться значно більш критично, бачать менше її проявів там навіть на побутовому рівні. Ну, але ж ми от по цьому бачимо, якщо заносять там 3 мільйони доларів за рішення Верховного суду, то симптоми негативні є. А таких справ у нас є чимало. У нас є олігархи трохи ближче до влади, трохи далі до влади. Є олігархи, чи ну, от, реєстру олігархів зараз фактично немає, бо в ньому нуль осіб більше ніж за рік вписано. Але от тих осіб, яких ми звикли називати олігархами, до них ставлення влади трохи різне. Це може бути Коломойський, який має там свої преференції, це може бути Живаго або Порошенко, до якого влади значно більш критичне ставлення. І ось коли в цих от проявах ми побачимо, що закон справді один для всіх, тоді ми зможемо погодитися з тим, що ну, от реформа спрацювала і боротьба з корупцією у нас не для галочки, а так, як її потребує наше суспільство. Власне, дійсно, ви згадали оце опитування, яке провели в Центр Розумкова на замовлення видання «Дзеркало тижня». І щодо корупції, то там, от, зокрема, наступні цифри. Хто для вас внутрішні вороги, вирішили запитати в українців. 53% з опитаних сказали корупціонери у владі, 47% сказали агентурна мережа Росії в українських спецслужбах і органах влади, знову ж таки.
46,8% вважають політики та пропагандисти, які закликають до єдності з Росією. Але, принаймні, далі вже значно менші цифри, але от в лідерах, принаймні, дві позиції, які так чи інакше пов'язані з владою. А взагалі, «Дзеркало тижня» останнім часом вирішила... Часто вони бувають переплетені між собою. Саме так, напевно, саме так. «Дзеркало тижня» останнім часом вирішило, власне, зацікавитись тим питанням, а що ж на часі, на даному етапі нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення, і от питанням корупції вирішили зацікавитись. А ще з'явився свіжий матеріал, який вже стосується виборів, які за умов воєнного стану відбуватися не можуть, але водночас автори видання констатують, що оточення Зеленського хоче зацементувати його владу на найближчі 5 років, а от Євросоюз прагне цього не допустити. І, зокрема, авторка цього матеріалу каже, що Захід вже вловив нотки повзучого київського авторитаризму. За рік війни на Банковій встигли геть чисто забути про розподіл влади і про політичну конкуренцію. Чи спостерігаєте ви щось подібне, чи поділяєте думку колег? Ну, ми це спостерігаємо навіть безвідносно до воєнного стану після приходу Володимира Зеленського до влади, коли парламентсько-президентська система фактично почала перетворюватися на президентсько-парламентську або на позір навіть на президентську через існування монобільшості. Навіть зараз, коли монобільшість де-факто не існує, тому що немає спроможності в «Слуги народу» фракції приймати рішення самостійні, все одно позиція Офісу президента і конкретно Володимира Зеленського в Верховній Раді, вона є непохитною, тому що там підголосовують колишні ОПЗЖ уламки і депутатські групи, які там мають свої певні бізнесові інтереси, те, що вже було давно, «Воля народу» і «За майбутнє». Ми бачили цей процес оцього цементування якихось авторитарних ознак, які навіть певним чином в зовнішній поведінці Зеленського проявляються з 19-го року і до 22-го. І тут трапилася велика війна, повномасштабне вторгнення, і це взагалі таке благодатний ґрунт і таке от поживне середовище для ще більшого цементування одноосібної влади Зеленського, коли і вибори проводити не треба, хоча вони вже там за графіком підходять. Угу. І нібито навіть для того, ми всі розуміємо, що для перемоги над Росією нам треба згуртуватися навколо нашого вищого керівництва, навколо того самого Верховного Головнокомандувача, незалежно від його прізвища. Чи це був на початку російської агресії Петро Порошенко, тоді так само говорили, що треба навколо нього гуртуватися, тому що Україна у війні, і зараз, тим більше навколо Зеленського, коли йдеться про відбиття значно серйознішого повномасштабного вторгнення. Ми бачимо, як влада пускає пробні кулі щодо можливості проведення в якійсь формі виборів або певних якихось підготовки до майбутніх виборів під час воєнного стану або, можливо, одразу після його завершення. Кажуть, що під час воєнного стану неможливо провести вибори, і це справді так, це зафіксовано в законі. Але в Конституції цього напряму не записано. І якщо буде велике бажання Офісу президента, наприклад, або там в монобільшості провести вибори саме на цьому етапі, то я не виключав би, навіть, не знаю, цієї осені чи на початку наступного року, коли законодавство може бути змінене таким чином, щоб мати можливість провести в якійсь формі вибори. Або, з іншого боку, як на мене, цілком реальна версія, коли воєнний стан може бути скасований там на певних територіях чи на певний час, якщо буде велика потреба провести саме вибори. Чесно кажучи, я, як трохи аналізуючи всі інтереси і потреби, мені здається, що навіть без виборів влада Зеленського зараз непохитна і
ну, мені не зрозуміло, навіщо йому їх зараз проводити. Тому що поки у нас оголошено воєнний стан, доти буде Зеленський президентом і не потрібно буде його переобирати, і не потрібно буде переобирати «Слугу народу», в якої підтримка зовсім не та, що вже була 4 роки тому, в 2019 році. Єдине, що ми от бачили так само на цьому тижні інтерв'ю «Європейської правди» із президентом ПАРЄ Тіні Коксом, і є вимога наших європейських партнерів, Ради Європи, до того, що для легітимності влади в Україні, для збереження там демократичного обличчя країни, а ми ж там велика демократія, варто було провести вибори. Ось. І, можливо, тут зійдуться зірки таким чином, що от Європа просить, давайте якось проведемо. Хоча, мені здається, що це із галузі такої, як бітології, і більше припущень, а насправді ми дуже далекі від такого політичного сценарію, як проведення виборів у воюючій країні. І зараз насправді значно важливішим є увага до нашого, до становища на фронті, до того ж Бахмута, до нашого наступу, до тих очікувань, які закладають наші західні партнери і пов'язують їх із наданням зброї, до, можливо, якогось примусу, до переговорів, який може бути через півроку, коли Захід, вже зараз ми бачимо ці прояви, коли він будуть більше звучати вимоги щодо якогось заокруглення всієї цієї воєнної кампанії. Це ви про видання політику зараз кажете? Так, я маю на увазі це. Тоді ми зможемо говорити про сценарій з виборами більш предметно. А зараз у нас на першому плані саме воєнна ситуація, наступ, втрати території, здобутки території. І зараз, як на мене, основним гравцем цієї передвиборчої кампанії є Залужний і Збройні Сили України, хоча вони про це і не оголошували. Ну і, до речі, якщо ми вже говоримо про таку як бітологію, якими будуть наступні вибори, для кого вони, для чого вони, то без участі в них людей із військового середовища, я думаю, ці вибори неможливі. Тобто ми ж бачимо рейтинги, які соціологи там закриту соціологію нам показують. Ми бачимо величезне провалля між Зеленським і наступними переслідувачами, але це все відбувається без врахування того середовища військового, яке може дати потенційних кандидатів для участі в цих виборах, навіть не тільки не обов'язкових президентських, навіть парламентських. Ми маємо досвід 2014 року, коли у Верховну Раду зайшли комбати, учасники АТО, яка тоді ще півроку як пройшла, а зараз у нас війна вже повномасштабна більше року точиться, і у нас є багато медійних осіб із числа військових командирів, якщо вони раптом захочуть і отримають змогу піти у політику, це може докорінно змінити розподіл сил на політичній мапі. Ще, пане Дмитре, хочу вас, якщо ми вже дійсно почали говорити про те, що найважливіше відбувається на фронті, але не менш важливо те, що відбувається в тилу, то про такі свіженькі скандали теж встигну у вас тилові запитати. І про творчих людей, які якось дивно зашкварюються в той момент, коли, здавалося б, це вже неможливо. Я Віктора Павліка маю на увазі з його цією грозвісною перепусткою. І блогери, які вивалюють відео з роботою ППО на 14-15 місяці вторгнення, коли про це говорилося. Разом з тим, швидка реакція на все це відбулася і щодо Віктора Павліка, і щодо блогерів. Тобто, хвороби певні маємо в суспільстві, але і протидія достатньо швидка.
Ну, звичайно, ми ж знаємо, що суспільство у нас таке, яке воно є. В ньому є павліки, в ньому є його обули, в ньому є блогери, які хайпують, набивають собі відвідуваність десь там в тіктоках чи в ютубах. Але, звичайно, не може не тішити, що запит на справедливість в тому сенсі, щоб відібрати перепустку дружини чергової павліка на Південний міст і притягнути до якоїсь, принаймні, публічної відповідальності блогерів, які показують роботу ППО, ну, не може не тішити, що є запит суспільства на такі дії. Ну, з іншого боку, мені здається, що треба боротися не тільки з конкретними проявами цих проблем, а й з їхніми передумовами. Тому що, ну, от я, наприклад, написав про кейс Павліка, великий пост в Фейсбуці. Ми ж бачимо, що по Південному мосту зараз їздять тисячі машин. Це тисячі павліків, які десь купили чи якимось іншим чином здобули ці перепустки. І це не тільки і навіть не стільки транспорт критичної інфраструктури Києва і не тільки силовики. Тобто при великому бажанні, якщо комусь забашляти, грубо кажучи, можна стати павліком і мати не мати потреби зайвих 10 кілометрів об'їжджати по інших мостах. Хто відповідальний за видачу цих посвідчень? Чому це питання у нас от далі не порушується? Це вже той самий рівень побутової корупції, який ми почали розмову з Князєва, але ну, Князєв виростає із маленьких князьків або якихось там посполитих, які на початку вони собі здобувають оці ось якісь через хабарі ці посвідчення і перепустки на Південний міст. От про це теж треба говорити, тому що ну, я вважаю, що це годівниця, яка чомусь не обговорюється, не дискутується і головне, що не прикривається, а когось у владі чи у військовій адміністрації дуже непогано годує. Це перше. Що стосується блогерів і тих, хто показує роботу ППО, то от несподівано ми на якому там 15-му місяці війни побачили, що в нас взагалі є камери онлайн, які раніше ніхто не помічав, а вони напряму в режимі реального часу показують росіянам і всім, хто хоче, де працюють наші патріоти і наражають їх на безпеку і на небезпеку. І виріб за мільярд доларів може бути пошкоджений тільки через те, що наші силовики десь там не помітили цю камеру раніше. І ну, насправді блогери, які на цьому хайпують, це одна сторона медалі, але є ще дуже багато інших способів, коли ворог, коли ворожа агентура зливає дані щодо місць розташування наших систем ППО. Не обов'язково вони показані в соцмережах, не обов'язково це випливає десь там в тіктоки і в інші онлайн-формати. Часто воно просто передається напряму кураторам в Росії. І ну, от є питання, чи належним чином наші правоохоронні органи і те саме СБУ працює, щоб це упередити. Тому що коли ми бачимо, що командувач ТРО Танцюру хотіли підірвати два рази і знищити, і влучали в машину, в якій мав їхати він, то це йдеться про те, що ну, командувач виходить незахищений і є якісь кроти в оточенні нашого військового командування. От чи вміємо ми їх побороти і чи всі вони викриті, це теж питання. Я вам дякую, надзвичайно, пане Дмитре, за те, що так комплексно дійсно аналізуєте ситуацію, не тільки про власне проблеми, але й про їх першу причини. А ми поговорили із Дмитром Лиховієм, головним редактором інтернет-видання «Новинарня». Ще раз дякую за те, що долучилися до нашого марафону.